філіжанку кави до Кам'янця-Подільському. У місті вчергове проходить фестиваль цього запашного напою. Традиція вживання кави у Кам'янці-Подільському з'явилася ще у далекому 1672 році. Тож Кам'янець по праву – кавова столиця України. Кам'янець-Подільський продовжує фестивалити. Ще минулого тижня у місті панувало 14 століття – епоха прекрасних дам і відважних лицарів. Цього разу Кам'янець перенісся у століття 17-те і вік, коли у місті з'явилась традиція кавувати, котру на терени України принесли турки. Кам'янець був 28 років під турецьким ігом, і турки, проживаючи в Кам'янці, завезли цю культуру пиття кави. Відкривали свої кав'ярні, одружилися на наших жінках, заводили нові сім'ї. І була така традиція ходити до одного пити каву. Кам'янець-Подільський не лише кавова столиця України, а й Європи. Адже за свідченнями істориків, на той час, коли у Відні відкрили першу кав'ярню, у Кам'янці-Подільському таких закладів вже функціонувало аж 10. На період, коли 1700-1600-х роках у Кам'янці пили каву, то Львів тільки пив пиво, а каву використовували тільки в лічебних цілях. А в Відні тільки через 2 роки включили кав'ярню, коли в Кам'янці вже 10 кав'ярні працювало. Зараз ми проводили розкопки, археологи знайшли стару кав'ярню, знайшли старі зерна, горщики кав'ярні. І може таке буде, що ми там музей кави якийсь зробимо. Аби почати відроджувати традиції кавоваріння та встановити історичну справедливість, у Кам'янці-Подільському і започаткували фестиваль кави «Кам'янецька турка». Саме тоді, на першому фестивалі кави, ми зафіксували рекорд України «Кам'янецька турка», коли було зварено 333 літри кави. До речі, от саме ця турка Реконсбенка сьогодні є в центральній частині нашого кавового містечка. Ну і по великому рахунку, то був відлік фестивалю кави. Для кавового фестивалю і відповідний символ – ось ця турка, котра є найбільшою в Україні і стала символом заходу. Я знайшов такий старовинний такий сосуд, і ми його трошки переробили, там ковалі добавили, і така була ідея оце, зробити цю турку, і оце от вийшла така турка, і це до цієї дати присвячення. Було 333 роки, ми вирішили 330 літрів кави зварити. Ну і така вийшла така композиція, така цікава, ну не знаю. Ну. В неї поміщається 500 літрів. Скільки потрібно часу, щоб зварити каву у цій гігантській турці? Ну десь 3 години. Ці пані приїхали із Житомира, зізнаються про фестиваль кави у Кам'янці-Подільському чули та задоволені, що їх екскурсія містом Надсмотричем співпала із таким заходом і діляться секретами приготування своєї кави. У турочки кофі машинка міні, домашня. Чоловік любить додати корицю, перчик. А я з молочком, щоб поберегти кальцій, щоб не виводився. Полюбляють каву й жителі Кам'янця-Подільського. Смакують цим запашним напоєм ледь не щодня. У мене традиційно ранок починається із філіжанки кави, потім ще одна кава на роботі о 10-й годині. І ще одна кава, якщо вже з'являється хороша компанія, може бути десь до 2-ї години, але вже не пізніше. Тобто три філіжанки кави щодня обов'язково, і це тримає мене в тонусі. Кожен рік тут приходить фестиваль кави, я кожен рік тут. Кожний ранок вживаємо каву. Ну, і тим більше я працюю ще в такому закладі, що без кави нікуди. Ми вже дізнались, у кожного кавомана свій секрет приготування улюбленого напою. У 21 столітті людство користується сучасними апаратами для приготування цього запашного напою. Та по-справжньому кава готується в інакший спосіб. Це старовинний спосіб на піску. Так і вариться, по ідеї, кава. Тут кварцевий пісок, температура, ну відтягує всі смики. Ми привикли до сучасних апаратів, це просто йде поток, і вони раз, швидко роблять. А якщо правильно робити, то навариться на піску, весь смак кави, мідна турочка має бути. Та окрім смакування кавою, за усіма традиціями, на фестивалі була представлена виставка кавових атрибутів. Їжу по світі, то я збираю різні, бачите, це я б знайшов старовину в Стамбулі, купив оцю, бачите, оце з османським знаком. Оці жовту, це я купив в Еміратах. Я збираю колекції, де я відбуваю, стараюся купити, бо у всіх країнах десь є свої такі нюанси, де оце каву п'ють і цінують іменно ефект цього з джезви випити. На площі Польський ринок, де традиційно проходить фестиваль, розмістилося кавове містечко, де жителі та гості міста куштували енергетичний напій різних сортів. А ще тут розташувався фотомайданчик «Кава крізь віки». Тут ви можете бачити, як і книжкову виставку. Це не просто книжкова виставка, а книжкова виставка гадання. Ви можете до неї підійти, познайомитися з літературою і дізнатися, пройти тест психологічний і дізнатися, яку каву насправді ви ж любите. От. Крім того, це не просто фотомайданчик, це ще і фотозона, тобто кожен житель міста, гості нашого міста можуть підійти і зробити фотографію на згадку про відвідування фестивалю «Кам'янецька турка».
Загалом тривав фестиваль кави «Кам'янецька турка» 2 дні, протягом яких охочі могли скуштувати каву різних смаків із різними добавками та різними способами приготування, а також дізнавались цікаві факти з історії запашного напою.